Ох ти! Слухай уважно, Рок Тревел, щоранку о 9.15 у ранковому шоу на Просто Радіо. Телефонуй 098-225-102.5 питання ведучих та виграває Powerbank. Подробиці на сторінці Просто Радіо у Фейсбук. Партнер проект. Да. Симпатичная. Жопа. Цель розваги. Майстер-класи. Фотозона. А з 19-ї зіркові. Ух ти, нічого собі. Вот это да. Що сьогодні за день? Коліків в животі. Sky Family Park. Проспект Генерала Ватутіна 2Т. Біля ТРЦ Sky Mall. Вот это да. А, ще й нервний. Это нервний мито. Красиво. И хочется текать перед принцессой.